Доброго дня! Вас вітає телепрограма «Автоексперт». І сьогодні в нас на тест-драйві сильна і драйвова, сучасна та надійна «Шкода Октавія». Ця модель є серцем бренду і втілює всі переваги і досягнення автомобілів «Шкода». Інноваційна система безпеки, якість, динамічність, комфорт і висока функціональність. Я думаю, час переконатися. Октавія вже давно стала однією з найулюбленіших моделей серед українських споживачів завдяки своїй економічності. Виробник пропонує широку лінійку турбодвигунів від 1,2 літра потужністю 110 кінських сил до 180-сильного 1,8 літра двигуна. Головними перевагами цих двигунів вважається невелика вага. Витрати палива бензинових моторів з автоматичною коробкою передач помірна від 4,8 літра до 6,3 літра на 100 км шляху у комбінованому циклі. Що стосується коробок передач, то виробник пропонує 5 або 6 ступінчасту механіку і 6 або 7 ступінчасті фірми виробити DCG. Машина є мобільна, зручна при повороті, має маленький радіус. Також при обгоні не хилиться в сторону, її не кидає. При світлофорі досить швидко стартує. Зміна динаміка розумова дозволяє економити паливо на дорогах міста і дуже комфортно почуває себе на трасі. Октавія з двигуном 1,2 в секунду може набрати досить високу швидкість, яку в салоні практично не відчувається. Октавія, незважаючи на свій сімейний імідж, дарує неперевершене задоволення при їзді на великих швидкостях. Досить цікавою перевагою даного автомобіля є те, що розробники включили в модель так звану систему погані дороги. Для наших реалій саме те. Принцип простий. Посилена ходова, збільшений кліренс. Завдяки цьому авто вище і може приходити глибші ями чи інші нерівності. До стандартної комплектації включена система старт-стоп та система регенерації енергії. Система автоматично відключає двигун кожного разу, коли в його роботі немає потреби. Деактивування системи старт-стоп можливо шляхом натискання кнопки на накладці в передній частині важеля перемикання передач, зменшення навантаження двигуна та більш економічна експлуатація можлива шляхом системи регенерації енергії, яка використовує кінетичну енергію для зарядження акумуляторної батареї. Загалом ці опції економлять 19% палива. При роботі над Octavia одні з ключових завдань фахівців марки стало досягнення максимального рівня безпеки. Чітко настроєна підвіска, збільшена колісна база, жорстка і легка конструкція кузова забезпечує стабільність і в управлінні. Комплексний пакет системи пасивної безпеки забезпечує оптимальний захист водія і пасажирів. В оснащення Octavia входить до 9 подушок безпеки. Поєднання з трьохточковим ремнем безпеки захищають водія і пасажирів. На Octavia використовується система превентивного захисту водія і переднього пасажира, яка при аварійній ситуації буде підтягувати рівні безпеки, бічне вікно і приводити гально в бойовий режим. Перше, на що звертаєш увагу, це на якісну обшивку даного автомобіля.
а саме якісну панель зроблену з гарного пластику, якісно обшите кермо. Всі прибори під рукою, на місці, зручно користуватися. В даній комплектації є двохзонний клімат-контроль, також підігрів сидіння як і водію, так і пасажиру бічному. Одні із переваг даного автомобіля є те, що у нього є велике багажне відділення. Загальна місткість його 590 літрів. Якщо відкинути задній ряд сидіння, будемо мати майже 2000 літрів вільного багажу. А це є найбільше багажне відділення у автомобілів даного класу. Важко визначити універсального покупця Шкода Октавія, але очевидно те, що ця людина цінує в першу чергу надійність та комфорт. Компанія Euromotors продовжує радувати своїх клієнтів найвигіднішими пропозиціями на автомобілі марки Шкода. Саме зараз автомобіль Шкода Октавія можна придбати за спеціально зниженою ціною від 420 тисяч гривень, що є еквівалентно 16 тисячам умовних одиниць. Компанія Euromotors – офіційний дилер автомобілів Шкода у Хмельницькій області. За більш як 10 років заслужила повагу і репутацію надійного партнера у своїх клієнтів. Адже сучасний автосалон – це не тільки продаж автомобілів, а ще повний спектр додаткових послуг та команда професіоналів, які об'єднує бажання досягти найкращих результатів. 2016 рік – рік переваг від Шкода. Завжди раді бачити нас у нашому автосалоні і готові надати необхідну консультацію та відмінний сервіс. Ми надаємо послуги з продажу, обслуговування та ремонту автомобілів, а також малярних і кузовних робіт. Для наших клієнтів завжди чекає затишне кафе, смачна кава, безкоштовний Wi-Fi, для самих маленьких відвідувачів – ігрова зона. Також в нашому автосалоні діють акційні пропозиції і проходить розіграш цінних подарунків. Обирайте Шкода, чекаємо на вас. А на сьогодні це все. З вами був автоексперт. До нових зустрічей!